За оцінками експертів, наша країна в списку світових лідерів за кількістю бездомних тварин. Так, за даними міжнародної організації Animal ID, в Вінниці нараховано близько 2000 безпритульних собак. Директор ТОВ «Чотири лапи України» Олександра Ліщишина пригадує, що їх організація вже працювала у Вінниці у 2015-му, коли протягом місяця було стерилізовано близько 300 тварин. Наша організація працює в Україні з 2012 року. За цей час ми об'їхали більше 26 міст, які якраз в число яких потрапила і Вінниця. У 2015 році ми робили проєкт «Допомога безпритульним тваринам». Це був благодійний, безкоштовний проєкт для міста Вінниці. За період проєкту, який тривав більше місяця, ми спромоглися стерилізувати, відловити, стерилізувати та відпустити на місце проживання 296 тварин. Втім, вінницька влада долями безпритульних тварин не надто переймається. На жаль, місцева влада не була зацікавлена, як інші міста. Я можу просто порівнювати з всією Україною. Ми працювали вже і на сході, і на заході, і на півдні. Проте моя організація, я від імені своєї організації говорила про те, що ми можемо допомогти, наприклад, з інформаційним цим центром, зробити центр стерилізації, де б собаки поступали туди, їх стерилізували і вивозили на місце проживання. Але ця ідея не була схвалена. Замість того, щоб співпрацювати з міжнародними організаціями та фондами, вінницькі чиновники вирішують відхреститися від зоозахисників і за матушки збудувати собачий притулок. Але, на думку волонтерів, це не найкращий вихід. На сьогоднішній день Вінниці має заробити притулок по роботі з безпритульними тваринами, але на сьогоднішній день це не вирішення питання, тому що питання не в безпритульних тваринах, а в без відповідальності власників, без покараності власників тварин. Немає ідентифікації тварин по Вінниці, де, чиї, що, щоб можна було притягнути до відповідальності власників. Тому створення притулку на даний час є неефективною. Захисники «Чотири лапи» впевнені, для того, щоб врегулювати ситуацію з безпритульними тваринами, потрібна діюча програма. В минулому році була створена робоча група, збиралися представники громадської організації, збиралися, у нас була там і юристка, і представники міжнародних організацій, і депутатська підтримка в нас була. Спільними зусиллями нам вдалося переписати програму, яка діяла у Вінниці до цього часу. Переписали, зробили нову програму, щоб це був єдиний реєстр. А от будування притулку волонтери називають не як інакше, як відмивання бюджетних коштів. На мій взгляд, це безполезне вложення денег, відмивання кимось цих денег. Захисники впевнені, що ані стерилізація, ані утримання тварин не зможуть проводитись на належному рівні, адже потужність притулку замала. Наскільки мені відомо, в новому притулку в день мають стерилізувати 4 безпритульні тварини, і працювати при цьому буде 4 ветеринари. Я вважаю, що це мало. Притулок побудований на 300 тварин. Немає смислу утримувати таку велику кількість тварин. Можна було побудувати вольєри просторні, бо ті, які там зараз побудовані, це буквально 1,5 на 1,5 метра. Тварини потребують захисту, адже людська жорстокість почасти не має меж, каже директор притулку «Планета». І я просто іноді удивляюсь чоловічеської жорстокості, тому що таке ізощрене, такі ізощрені питки може придумати тільки чоловік. Коли хазяїн приводить свою домашню собаку і вішає її на заборі, на цепі, я не знаю, як на це реагувати. Я не знаю, як реагувати, коли стару собаку, вот такую вот огромную, умирающую от горла, да слепую, глухую, в метели, в 20-градусный мороз можно вывести на улицу и выбросить на трассе. Я не знаю, как можно домашнюю комнатную собаку, абсолютно адекватную, засунуть в коробку, смотать скотчем и выбросить во враг. Захисники тварин вважають, що притулок для собак був ефективним, спочатку треба виховувати людей. Є приклади по Україні, що для того, щоб працював притулок, треба попередньо декілька років провести інформаційну кампанію, зробити ідентифікацію тварин, центр адопції тварин, тоді аж можна запускати притулок. Гарні приклади цієї діяльності, яка є ефективною, в нас тільки в міста Одеса, Житомир та Львів. В основному всі ці центри працюють як центри стерилізації, центри допомоги тваринам,
і центри ідентифікації. Вони не працюють як притулки. Але Вінницька міська рада рівняється на Харків, де щорічно знищують 90% безпритульних тварин. Але наша влада, от вони кажуть, що вони на прикладі Харкова перейняли, але от в Харкові з 2011 року звітують, що знищено 90% безпритульних тварин. Це посчитайте, вже 7 років вони кожен рік знищують і кожен рік виділяють мільйони. Тож навіщо винаходити велосипед, тобто будувати те, що вже давно працює в інших країнах світу? Але благодійні фонди вже відвернулися від Вінниці, і проблема безпритульних тварин лягла на бюджет міста. Але, на жаль, міська рада не дослухалася до зоозахисників і цих благодійних міжнародних фондів і почала будувати притулок. А світова практика вона така, що міжнародні благодійні фонди не допомагають муніципалітетам. Чи допоможе новий притулок самим тваринам? Велике питання. Адже чиновники у цьому питанні розбираються значно менше, аніж у відмивання бюджетних коштів. На будування притулку було виділено близько 5 мільйонів. Народний контроль і надалі буде слідкувати за їх витратами та перебігом подій. Анастасія Клименко, Сергій Вишньовський, Народний контроль, Вінниччина.